Раніше ми щороку святкували День нашої планети. Але одного дня на рік було недостатньо, щоб урятувати її. У 2071-му нам довелося залишити цей світ і знайти новий дім. Ми ніколи не думали, що повернемося. Невдала посадка. Сину, ми перші люди, які ступили на цю планету за останню тисячу років. Скоро. Майже все, що тут живе, намагається вбити людину. Пам'ятай, небезпека справжня, але страх – це вибір. Якщо ми хочемо вижити, ми повинні битися. Земля після нашої ери. Якою вона буде через тисячу років? Скоро у кінотеатрах, а також у IMAX.